вторник, 17 марта, день, который уже стал историей. В свежем выпуске новостей на телеканале «Дом». Я Николай Саракваш. Добрый вечер. 14 случаев COVID-19 зафиксировано в Украине, из них 2 летальных. Об этом сообщает Центр общественного здоровья Украины. Сегодня обнаружили один случай в Киевской области у 44-летнего мужчины, который был за рубежом. Еще 6 в Черновицкой. Там умерла 33-летняя женщина. А 5 других инфицированных с ней контактировали, в том числе 3 детей. Сегодня, как и накануне, президент Украины Владимир Зеленский записал видеообращение к украинцам. Усім привіт. Почну не з офіційного доброго вечора, дорогі українці, а з забутого, проте дуже актуального сьогодні. Здоровенькі були. Найперше, я дякую всім, хто дослухався поради і сьогодні залишився вдома. Це дійсно дуже важливо для вашого життя і для вашого здоров'я. Є й інший позитив у карантині. Вперше, за довгий час у Києві різко зменшився рівень забруднення повітря. І це не може не тішити. Продуктові магазини, аптеки, АЗС, банки, страхові компанії та всі державні органи працюють. Окрема подяка Верховній Раді України, яка не пішла на карантин. Депутати працюють в комітетах, а у разі необхідності ухвалення термінових законів зможуть швидко зібратись у залі засідань. Країна не зупинилась, країна працює. Тепер щодо українців, які, на жаль, поки що не вдома. Йдеться про тих, хто перебуває за кордоном і не встиг повернутися до 17 березня. Найголовніше, ми всіх вас повернемо. Когось швидше, когось трішки пізніше, але ви всі обов'язково будете на батьківщині. Щодо тих, хто полетів чартерними рейсами у відпустку на відпочинок. Сьогодні держава надає максимальне сприяння туроператорам та перевізникам, щоб вони забрали українських туристів з віддалених куточків світу. Налагоджено планове повернення українців з Єгипту, Об'єднаних Арабських Еміратів, Домініканської Республіки, курортних островів Азіатсько-Тихоокеанського регіону, з Північної та Південної Америки. Щодо інших громадян за кордоном, вам необхідно зробити декілька важливих кроків. Перше, зареєструйтесь у системі «Друг» за ось цим посиланням. Там повідомте МЗС про країну, де ви перебуваєте зараз, і надайте якомога більше інформації про суть проблеми у розділі «Коментар до подорожі». Це дуже допоможе нашим дипломатам та спростить формування списків громадян, які мають терміново повернутися додому. Якщо вам не вдалося зареєструватись, зверніться до українського посольства чи консульства на території країни, де ви перебуваєте. Це можна зробити електронною поштою або за телефоном гарячої лінії. Усі контакти ви знайдете на соціальних сторінках відповідних установ або на сайті МЗС. Розділ посольства та консульства, підрозділ дипломатичні установи. Також ви можете написати на сторінках посольств і консульств у соцмережах. Після чекайте на подальші інструкції. У місця найбільшого скупчення наших громадян будуть відправлені спеціальні рейси, які повернуть вас додому. Також дуже важливо, нами сформовано так звані хабові точки. Потрапивши туди, ви зможете дістатися до України безкоштовно або за пільговими цінами. Це наступні міста – Стамбул, Дубай, Абу-Дабі, Прага, Берлін, Варшава, Перемишль, Відень, Братислава, Рига, Вільнюс. Уся детальна інформація буде на офіційному сайті МЗС. Дорогі українці, я розумію, що вам непросто. Хтось не встиг повернутися, тому що авіакомпанія скасувала рейси. Хтось застряг на кордоні. Хтось потрапив на карантин у готелі. Але знайте, ми обов'язково вас витягнемо. Наші посли та наші консули працюють цілодобово. Для вирішення ваших проблем МЗС та Міністерство інфраструктури України максимально мобілізовані. Вчора 125 рейсів повернуло додому 23 тисячі українців.
Сьогодні 50 рейсів і 10 тисяч українців. На завтра попередньо заплановано ще 40 рейсів. Українців приймають аеропорти Києва, Дніпра, Одеси, Запоріжжя, Харкова та Львова. Вже повернулися літаки з Азербайджану, Вірменії, Грузії, Єгипту, Ізраїлю, Іспанії, Катару, Молдови, Об'єднаних Арабських Еміратів, Таїланду та Туреччини. Українці, які планують повернутися в Україну на власному авто чи автобусі, будь ласка, уважно ознайомтеся з обмеженнями в країнах, через які пролягатиме ваш маршрут. Інформацію щодо цього можна знайти в розділі «Новин» на сайті МЗС. Також ознайомтесь з режимом роботи пропускних пунктів на державному кордоні України. Відповідна інтерактивна карта доступна на сайті нової митниці за ось цим посиланням. Окрім цього, дорогі українці, пам'ятайте, будь ласка, що важливо дотримуватися правил не тільки особистої, але й інформаційної гігієни. Довіряйте інформації тільки з офіційних джерел. Тоді байки про розпилення хімікатів над Києвом будуть вас не лякати, а смішити. Дізнатись усю актуальну інформацію щодо протидії коронавірусу можна на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я, сторінках у Facebook та Twitter, а також на офіційних телеграм-каналах МОЗ України та Коронавірус.Інфо. Відповіді на основні запитання про коронавірус є тут. І наостанок, знову хочу закликати всіх, будь ласка, без зайвої потреби, не виходити на вулицю і залишатися вдома. Давайте використаємо цей час з максимальною користю і проведемо його з рідними нашими та близькими. Будемо дивитись гарні фільми, читати хороші книжки. Зараз, до речі, у соцмережах всі питають один одного порад, що подивитися чи що почитати. Моя сьогоднішня рекомендація така. Роман «Вцілілий» Чака Паланіка та «Музей покинутих секретів» Оксани Забужко. І дуже рекомендую чудовий французький фільм «Один плюс один». Бажаю нам усім 36,6. Бережімо себе. Збережемо Украину. Штрафы и уголовная ответственность за нарушение карантина. На внеочередном заседании парламент принял, а спикер Дмитрий Разумков уже подписал законы о противодействии распространению COVID-19. Теперь дело за автографом президента. Подробности у Евгении Бурды. Внеочередное заседание Верховной Рады проходит в карантинных условиях. Журналистов пускают только в пресс-зону и исключительно в масках. Я сьогодні йшов, коли на засіданні Верховної Ради зайшов в аптеку на Інститутській. Ви знаєте, скільки там коштують маски? 50 штук – 2 тисячі гривень. Контроль за цінами на маски, лікарства і товари першої необхідності Рада возложила на Кабінет міністрів. Щоб восполнити дефіцит медичних средств, Мінздрави розрішили проводити закупки по упрощеній процедурі. А на імпорт медтоварів временно відмінили пошліни. МОЗ має практично за один день право здійснити закупівлю. Бо на сьогоднішній день в світі, не в Україні, в світі відзначається дуже великий дефіцит товарів, ліків і лікарських засобів, які необхідні, і обладнання, які необхідні для боротьби з коронавірусом. Для защиты населения в законе предусмотрели разные возможности. Украинцы получат возможность работать дома и по желанию уйти в отпуск. Владельцы учреждений, предприятий и организаций могут изменять режим работы, но при этом обязаны информировать население. Получить жилищную субсидию на следующий период можно онлайн. Плановый государственный надзор и контроль в сфере хозяйственной деятельности запрещен. Сроки получения и предоставления услуг продлены. Юридический факт о введении карантина относится к форс-мажорным обстоятельствам. Дуже важлива норма, яку дуже просили від нас фізичні особи-підприємці, ми звільняємо їх від сплати єдиного соціального внеску також до 30 квітня поточного року. Не нараховується та не сплачується податок на землю та податок на нерухомість в частині комерційної нерухомості та в частині землі, що використовується для господарських цілей.
Еще один пакет антикоронавирусных норм об ответственности. Например, нарушение режима самоизоляции может обойтись в сумму от 17 до 34 тысяч гривен. Штрафы для юридических лиц – до 170 тысяч гривен. В особых случаях предусмотрено уголовное наказание. Хочу попередити, це всі тимчасові речі, вони вводяться на 3 місяці. Будемо сподіватися, що через 3 місяці карантину не буде і цей закон не буде потрібний. За роботу во время карантина медработникам положены премии до 200% от зарплаты, а к пенсиям меньше 5000 гривен прибавят по 1000. Евгения Бурда, Евгений Савицкий, Киев, твой дом. Также на внеочередном заседании депутаты назначили генерального прокурора и нового министра экономики. Впервые в истории Генпрокуратуру Украины возглавила женщина Ирина Венедиктова. Последние 3 месяца она исполняла обязанности руководителя Госбюро расследований. Отвечать за развитие экономики, торговли и сельского хозяйства теперь будет Игорь Петрашко. В обновленный Кабмин он пришел из бизнеса. Его последним местом работы был один из украинских агрохолдингов. Що стосується перших кроків, по-перше, це, звичайно, провести аудит і справ, і стану кадрового в прокуратурі. По-друге, кримінальне провадження. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що координаційна робота правоохоронних органів останні півроку не відбувалася. Дуже багато є фактових справ по одним і тим же провадженням відкриті провадження і в ДБР, і в НАБУ, і в СБУ. Тому дуже важливо зробити таким чином, щоб відбувалась координація з тим, щоб злочинність у нас знизилась. Що я бачу як пріоритетні задачі в економіці зараз, це в 2 напрямки. Перше – це підтримати і збалансувати українського виробника в ситуації, коли ринки будуть закриватися. Друге – це створити фундаментальні умови для того, щоб український бізнес в Україні відчував себе добре. 2 українських военных ранены на Донбассе сегодня, об этом сообщает штаб ООС. Незаконное вооруженное формирование 10 раз нарушили режим тишины. У Павлополя, Широкина, Новолуганского, Орехова и Новотошковского украинские позиции обстреляли из минометов калибра 82 мм, а вблизи Старогнатовки из 120-миллиметровых минометов. Вблизи Славного и Березового незаконное вооруженное формирование стреляли из гранатометов и пулеметов. Украинским военным пришлось открывать ответный огонь. Более 11 тысяч учебных заведений ушли на карантин в Донецкой области. Школьники будут учиться дистанционно. Об этом сообщили в Департаменте управления образования Донецкой областной госадминистрации. Что касается выплат для пенсионеров Донбасса, то их сохранят. Верховная Рада отменила верификацию переселенцев каждые 60 дней. Ощадбанка при проведенні цих операцій будуть відбуватися певні зміни на період проходження карантину і після того. Тому я вважаю, що зараз поводу для хвилювання у наших громадян немає. Также, по данным МИДа, возвращение в Украину ждут более 3500 человек. Только за последние сутки в Украину удалось вернуть несколько тысяч граждан. Единственная страна Европы, где нет коронавируса, Черногория. Там протестировали 1000 человек, у которых были подозрения на заражение. Ни один случай не подтвердился. Остальные страны Европы вводят жесткий карантин, закрывают общественные заведения и ограничивают возможность передвижения. Но соблюдают ли новые правила жители, расскажет Роман Смолер. Прогуляться по Елисейским полям и приблизиться к Эйфелевой башне теперь нельзя. Во французской столице полицейские внимательно следят, не нарушает ли кто новые ограничения. Чтобы выйти из дома, парижане обязаны заполнить специальную декларацию, объясняющую, куда и зачем им нужно идти. Мы мобилизировали 100 тысяч полицейских. Они должны следить, чтобы у каждого была подписанная декларация. Правоохранители будут проверять и пешеходов, и тех, кто передвигается на машине. Тем временем в Израиле полицейские в защитных костюмах, масках и перчатках проверяют жителей, которые находятся в самоизоляции. Чтобы снизить риск распространения коронавируса, власти Израиля отправляют 14-дневную изоляцию всех, кто возвращается в страну. Но обсервацию выдерживают не все. Тех, кто нарушает режим, штрафуют и даже арестовывают.
Мы обходим адреса квартир, чтобы проверить людей, которые должны находиться в изоляции. За последние 2 суток мы проверили ряд адресов в районе Тель-Авива. Это делается для защиты населения от эпидемии в Израиле. Размеры штрафов в разных странах отличаются. Итальянцев, которые не будут придерживаться карантина, могут оштрафовать на 260 евро. А вот за нарушение карантина в Чехии придется выложить аж 3 миллиона чешских крон. Это 110 тысяч евро. Роман Смолер, телеканал «Дом», «Твой дом». О событиях Украины и мира мы расскажем уже завтра в 9 часов утра в прямом эфире телеканала «Дом». Желаю вам хороших новостей и доброй ночи.